Є конституція, це основний закон, який визначає, в принципі, правила, по яких живе українська держава. В конституції написано, що ми живемо в парламентсько-президентській республіці. І, власне кажучи, на базі цього мала би формуватися система і державних органів, і принципів призначення їх керівництва. Тому сьогодні дискусія виникла якраз з приводу тих правок, які пропонується внести до закону про антикорупційне бюро, а саме, що президент одноособово призначає і звільняє керівника антикорупційного бюро. Ваша фракція була проти цього, що президент одноособово? Наша фракція вважає, що має бути витриманий баланс, тому що якщо ми живемо не в президентській чистій республіці, значить має існувати баланс рівноваги між різними гілками влади – президентом і парламентом. Власне кажучи, пропонувалася абсолютно практикуєма пропозиція, така як використовується до генерального прокурора, що президент подає і призначає, а Верховна Рада звільняє. Або ж інша процедура, що президент подає, тобто пропозиція його, а Верховна Рада цю людину призначає на посаду. Власне кажучи, такої гострої, знаєте, конфронтації не було. Була дискусія. І дискусія закінчилась тим, що ми прийняли ці зміни за основу для того, щоб до другого читання доопрацювати.